Гей, ми на Буковелі, самому популярному курорті в Україні. Чтобы познакомиться с совладельцем этого курорта и узнать историю его создания. Подписывайтесь на самый быстрорастущий канал в Украине по бизнесу и ставьте вот такой жирнющий лайк. Салют, друзья! Young Business Club приехал на Буковель, и мы не только делаем бизнес вместе, а и отдыхаем. Да, друзья? Хто не встиг на розіграш туру до Шрі-Ланки, є можливість безкоштовно відпочити на Буковелі. І проживання, і скіпаси, і... Від фільмів для дорослих до Буковелю за $500 мільйона. Після 12-ї ночі. Що це за фільм, який направлений, зрозуміло всім. Від картатих сумок до народного депутата. Спали ми в мінусових температурах, не було за що їсти, по 20 кг скидували. Хто має круті ідеї для розвитку бізнесу на Буковелі? Не встидайтесь, пишіть, кажіть, або пану Андрію, або мені. Сегодня 954-й день, как я бегаю каждый день. От ви добре, що бігаєте, то багато хто бігне. Почали. Друзі, сьогодні в нас в гостях Олександр Шевченко, співвласник Буковеля, номер 1 курорту по популярності в Україні. І вже переміг східноєвропейську конкуренцію. Попрошу. Номер 1 в Східній Європі, так? І ми приїхали дізнатися історію, як було це створено, як вийшла ідея і вашу історію. Розкажіть, будь ласка, звідки ви і як це починалося? З Коломиї та Києва. Найбільший гірськолижний курорт України – Буковель – це 63 траси усіх рівнів складності, 7 готельних комплексів на 1500 місць, не кажучи вже про окремі 4 та 5-зіркові вілли-шале з власними гаражами, басейнами та спа-комплексами. В розвиток курорту вже вклали більше $500 мільйона. Це на сьогодні, а 18 років тому все почалося з ідеї після вдалого відпочинку. Мені так поталанило, що поїхав кататись на лижах. Словаків донували з 99 на 2000 рік. Так. Я відчув, який це кайф на лижах кататись. І думаю, ну, чи може бути бізнес і такий, що подобається, і успішний. Ну, про успішність я тоді ще не думав. До 2002 року ми розвивали так, наскільки могли. Вклали посильні гроші, на той момент $2 мільйони вже. Будували, може, за 1,5 підйомника, пару домиків. І потім зацікавили групу «Приват», Ігора Коломойського, Ігора Палець. Відповідно, знаючи ще раніше Ігора Палиця. І, відповідно, з того часу почав Приватбанк фінансувати цей великий проєкт, який доволі став успішним. Скільки людей працює на Буковелі і яка у них мотивація? Матеріальна, нематеріальна? В Буковелі працює 5 тисяч людей приблизно. Це в різних підприємствах. Мотивація у них, в першу чергу, фінансова. Буковель – це великий магніт, що він є дуже соціально напрямлений. Тобто цілий регіон фактично отримав шанс на достойне проживання. Село самого незаможного з Поляниці боялись сказати, бо їм було соромно, що вони фактично живуть в Поляниці. Зараз село перетворилося в село мільйонерів. Тому давайте будемо робити так, щоб кожна людина навкруги вас, навкруги вашого бізнесу була заможна, щаслива і могла створити сама себе. Буковель по праву можна називати унікальним бізнес-середовищем в Україні. Партнером цього курорту може стати кожен. Головне – крута ідея, яка залучить ще більше туристів та будувати бізнес за тутешніми правилами. В Буковелі правила однакові для всіх. Буковель відкритий для всіх. Але тут не можеш нічого рішати. Щось підкупити когось, хабаря комусь запропонувати, тут це не проходить. Як стати партнерами тоді Буковелю, коли є дуже багато молодих хлопців, дівчат, які дивляться це відео, є ідеї, можливо? Можливо, просто з якимось чином організуватися. От в Буковелі ми бачимо, що можна було б зробити такі і такі речі і пропонувати, і не боятися. І Буковель зацікавлений в максимальній кількості різних бізнесів, сервісів, щоб ті люди, які приїжджають сюди, отримали максимальне задоволення. Сказали, що Буковель – найкращий курорт світу. Так і буде колись. Друзі, в кого є класні ідеї, який бізнес створити в Буковелі,
Пишіть коментарі, і там топ-10 найкращих ідей я вам вишлю в Фейсбуці, і ви розглянете. Не встидайтесь, пишіть, кажіть. Або пану Андрію, або мені. У мене сторінка в Фейсбуці, Олександр Шевченко, англійська абревіатура. Ссылки. Там, де я себе сам, як кажуть, розписую, описую, відписую, щоб ви не думали, що хтось там за мене це робить. У 2014-му на Буковелі відкрили найбільше штучне озеро в Україні. Такий собі реальний кейс, який залучив ще й літніх відпочивальників. Проект вартістю близько 150 мільйонів гривень спершу планувався як резервуар для систем штучного снігу. З анексією Криму подумали, що б не зробити тут Гуцульське Карпатське озеро, як назвала його співачка Руслана, озеро молодості. Воно тут плаває в будь-яку температуру. Що ми думаємо, що до вітрокостюму, коли плаває, плюс 14, то, я думаю, немає такої іншої людини, яка б те саме спробувала зробити. Я думаю, немає 750 метрів довжина озера, 10 метрів глибини, плаває повністю. Як заробили перші гроші? Скільки вам було років? Який був перший бізнес? Перший бізнес – це, напевно, що в 16 років пішов на роботу, в депо, Так. в КІП. Тобто Чи ремонтувати, депо? Ні, депо Коломийське, депо, бо я сам з Коломиї. Ремонтував електроніку разом з людьми. Скільки ви заробляли тоді? Я думаю, що не помиляюсь, рублів 120, тоді ж були рублі. Відкриваю відеосалони. От перший бізнес, скільки років вам було, коли відеосалон? 19. Як прийшла ця ідея? 19-18. Ну так, всі почали щось робити, та й думаю, давайте щось будемо робити. І відповідно в таких дальніх селах заробляв, як кажуть, одні фільми по рублю, потім по 3 після 12-ї ночі. Тому відповідно, якби, що то за фільм, який направлений, зрозуміло всім, але тим не менше, якби заробляв на чому міг, щоб виживати якось. Скільки ви заробляли тоді? 200, напевно, рублів в день, а коли всі заробляли 200 в місяць. Потім всі відеосалони, як кажуть, декілька штук відкриті були, передав друзям, потім результат був негативний. Негативний досвід якраз, коли ти щось сам зробиш, Так. і непідготовлені люди починають ним керувати, починається то панібратство, то зловживання і так далі, тому подібне. І ти відеосалон почали якось загнивати. А далі картаті сумки і популярна в 90-ті торгівля з Польщею, розборки з рідними митниками, які часто конфіскували товари у приватних підприємців. Свій перший капітал, про який не соромно сказати, $4000, Шевченко сколотив на перекупі польських автівок. Тоді йому ледве виповнилося 23. Ну, такий нелегкий був шлях, скажу чесно. Спали ми в мінусових температурах, бо не було за що їсти. По 20 кг скидували, тому що не було в перших початках що їсти, їли картоплю тільки фактично посолену. Грибі випробовування, які нам Бог дає, ми спроможні подавати. Як ви зробили перші $10 000? Один товариш моїх батьків, це якщо ти щось принесеш толкове, це Попадюк Анатолій Васильович, допоможе тобі почати. Ну, в 95-му році щось таке толкове приніс, що треба переробляти молоко, експортувати різні види продукції. І, відповідно, таким чином ми почали агропромисловий свій бізнес. І він доволі був успішним. Сегодня 954 день, как я бегаю каждый день. Невзирая на погоду, сейчас минус 22, Буковель, или Бразилия плюс 35. Это дает силы двигаться вперед при любых обстоятельствах. Кто хочет пробежаться вместе? Скоро, а точнее 12 апреля, 1000 дней, как я бегаю каждый день. Давайте на этот день пробежимся вместе. Напишите свой телефон в комментариях, и мы пробежимся. До скорого! Звідки прийшла ідея назвати Буковель? Була старовинна назва одної з гір, яку ми освоїли – Буковель, тобто Бук і Єль. Ага. Відповідно, якось так назвали і з багатьох назв вибрали саме, яка стала вже відомим брендом і досить таки вдала назва. За що люди найчастіше вас критикують? Мене критикують, можливо, за те, що для них за високі ціни в Буковелі. Але я рахую, що ціни регулює ринок. Якщо взяти, порівняти з європейськими курортами, то Буковель разом в 3 дешевше. В результаті це доводять 30-50% іноземних туристів, які щодня тут. Із Румунії, із Білорусі, із Польщі, із Молдови, із Угорщини, ну з багатьох країн.
зробили, наприклад, але зробили не так, як хочете. Наприклад, про кабель. Кожна людина має право на помилку. Так. Кожна людина робить помилки. Я шкодую, що, можливо, не був більш енергійний, щоб зробити якомога більше помилок, тоді би досягнув набагато більше чого. Тому, відповідно, коли починаєте щось бізнес, будь-який бізнес, і хочете зменшити кількість помилок, просто старайтесь зробити максимально все самі. І якщо вам здається, що вже все окей, все класно, ви все заробили і можна йти на пенсію, це початок вашого краху. Треба до останньої, як кажуть, до останнього подиху йти в розвиток. Скільки вам років не було? Чи 50, чи 90, чи 120? Бог відміряв 120. Але в 120 треба не забути, що Бог нас там чекає. Зробити все максимально самостійно і якісно. Саме так керівництво Буковелю вирішило проблему комфортного під'їзду до курорту. Цю дорогу зробили власними силами і вийшло надійно і, що не менш важливо, дешевше від подібних ремонтних робіт по країні. Була така догма, що 1 кілометр дороги має коштувати $1 мільйон будівництво. Ми ту догму зламали. Відповідно, та реконструкція, яка сьогодні відбувається в більшості доріг України з 10-літньою гарантією, відбувається втричі дешевше. Що робити тим людям, які хочуть почати свою справу зараз? Що ви їм порадили? Те, чого ще не існує. Мається на увазі ті підходи до бізнесу. Тобто, коли ми починали Буковель, відповідно, вже були інші гірськолижні курорти. Вже пройшов з того моменту час, відповідно, змінились технології, підходи. І, знаєте, коли хочеш когось догнати, завжди будеш бачити його спину. Так. Коли захочеш його обігнати, то треба щось зробити так, щоб в тебе було сили його обігнати. От ви добре, що бігаєте, то багато кого обігнати. Давайте щось подаруємо людям, які дивляться наше інтерв'ю. Ви знаєте все, що в Буковелі є. Так. Плюс народний депутат, думаєте, що людям подарувати. Давайте, тоді перше, вам 46 років, так? Так. Скоро 47. Дай Бог доживу. Доживете. Перше, ми тоді подаруємо 46 скайпасів. Умови я вам розкажу чуть-чуть пізніше. Друге, ми подаруємо вікенд на двоїх на Буковель, де буде проживання. І скайпаси теж. І скайпаси для них, так. І третє, найкращим людям, хто виконує умови І проживання, і скайпаси, і? Вечеря з вами. І екскурсію ми Якщо я буду достойний, якщо люди захочуть. Я думаю, захочуть. Ось, умови конкурсу дуже прості. Перше, підписатися на YouTube канал Олександра. Друге, бути підписаним на наш канал. Щоб побачити. Так. І третє, друзі мої, задайте питання про що. Ви задайте, будь ласка, питання про те, що ви хочете дізнатися про Олександра. І топ-10 найкращих питань, які ми ще виберемо, Олександр відповість. Слава Україні! Героям слава! З Богом! Это Ян Вячеслав, подписывайтесь на наш канал.